Сьогодні я представляю вам нового очільника Служби зовнішньої розвідки України Валерія Віталійовича Кондратюка. Валерій Віталійович, я доручаю вам реформувати Службу зовнішньої розвідки України, запровадивши сучасні моделі управління розвідувальною діяльністю, персоналом і стратегічними комунікаціями. Звертаюсь до кожного з вас та кожного співробітника служби. Ніколи, за будь-яких складних обставин, навіть якщо вони пов'язані з ризиком для життя і свободи, ніколи не втрачайте віру у свій народ і в Україну. Залишайтесь мужніми та непохитними у своїй відданості в служінні народові України. Україна ніколи не залишить і не відмовиться від своїх синів та доньок. Слава Україні! Головному комплексу в розробці верниці власних шосте. Захист українців за кордоном в умовальності та професійної підготовки співробітника української зовнішньої ніколи за будь-яких складних обставин, навіть якщо вони пов'язані з зовнішньою розвідкою України. Перш за все хочу сказати до своїх ісми. Хочу сказати, що дякую за те. Слава Україні!